Що ми маємо сьогодні? От я викликаю свого фінансиста. Я кажу, давайте порахуємо, який в нас буде хороший бюджет в наступному році, бюджет розвитку. Говорить, Андрій Іванович, а в нас бюджет розвитку в наступному році буде на 30-35% менше, чи в цьому році. Я говорю, а чому? А така сама ситуація по всіх містах. І це просто, це не дзвіночок, це вже набат б'є. Тобто, що сьогодні говорить держава? А от ви, будь ласка, частину освіти, так, технічні спеціальності, візьміть на себе. А комунальні будівлі фінансування візьміть на себе. А в медицині технічні спеціальності візьміть на себе. А візьміть на себе всю профтехосвіту. Я говорю, добре, це важливо для мене профтехосвіту, тому що це робочі місця. А я буду мати вплив на цей весь процес, щоб дійсно вибудовувати ланцюжок. Школа, кабінет профтехосвіти, училище, виробництво. Ні-ні-ні, ви просто фінансуйте. Розумієте? Тобто є певні подвійні, потрійні стандарти.